кожного року на то виділяються кошти, на якісь поточні ремонти, можливо, на якісь капітальні ремонти, але все це робиться без бачення загального, що ми хочемо від того парку. Ми виділили 500 000 гривень на проектно-кошторисну документацію з реконструкції парку імені Чекмана. Ми ведемо перемовини з львівською архітектурною компанією, як вони проведуть громадські обговорення про те, що люди хочуть, вони проведуть опитування, вони проведуть дослідження, куди люди ходять, чим люди цікавляться, чим живе парк. Відтак потім на обговорення винесуть і концепцію свою, як вони бачать ті зміни в парку.